Данон Недобор Сергій Олександрович. Представник регіональної федерації футболу Банковський Вадим Валентинович. Головний арбітр змагань Нарипник Володимир Федорович. Та заступник міського голови з питань культури та фізичного спорту Віталій Олексійович Малецький. Ну а зараз ми починаємо довгоочікувану церемонію нагородження учасників та переможців всеукраїнського півфіналу з футболу по класі «Данон» 2013 року. І слово для привітання надається заступнику міського голови Малецькому Віталію Олексійовичу. Ваші обласки. Саня! Аплодисменти! Саня! Доброго дня, шановні учасники всеукраїнського півфіналу. Дійсно, раді вітати вас в місті Кременчуці. Сьогодні ви показали гарну гру. І найкращі, найсильніші цього року обов'язково поїдуть до Києва для того, щоб змагатися за путівку у вихід в фінал. Я впевнений, що українська команда, яка поїде до Лондона, гідно представить Україну, представить наші з вами області і покаже, що футбол в Україні розвивається і має велике майбутнє. Велике майбутнє завдяки вам і тим людям, які допомагають розвитку футболу. Хочу передати вам вітання від міського голови Олега Бабаєва, який є ініціатором побудови розвитку Кривдати. Ініціатором побудови цього чудового стадіону «Кремінь Арена», який вже кілька років поспіль приймає відбіркові змагання «Данон World Cup». Впевнений, що ми будемо з вами зустрічатися по мірі вашого зростання, по мірі того, як ви будете з кожним роком ставати все старшими, виступати за інші, можливо, вікові групи, і будемо боротися за те, щоб розвивати спорт, розвивати здоровий спосіб життя в Україні і нести його все більшій і більшій кількості нашої молоді. Хочу подякувати компанії «Данон», яка є одним із лідерів у виробництві здорових продуктів в світі. Хочу подякувати їм за те, що вони несуть здоров'я, несуть здоровий спосіб життя, підтримують соціальні ініціативи і розвиток спорту в місті Кременчуці і в Україні. Впевнений, що у вересні місяці українська команда повернеться з Лондона з медалями, з гарними результатами, і ми з вами всі будемо її вітати. Нагадаю, що двічі команди з Кременчука приймали участь в подібних змаганнях, мали гарні результати. Ну, поки що ми не мали того золота, на яке, звичайно, всі з вами розраховуємо, але це все у нас попереду. Дуже дякую вам за гарну гру, і зараз ми будемо поступово вже переходити до нагород. Всім вам дякую. Ми просимо наших почесних гостей провести церемонію нагородження. Слово надається головному арбітру сьогоднішніх змагань, Нарипнику Володимиру Федоровичу. Аплодисменти. С элементом техники первое место заняла команда «Арис Мелитополь». Она награждается дипломом и вымпелом. Капитан команды. Аплодисменты. В элементе в технике жонглирования награждается Коровин Вячеслав, команда «Арис Мелитополь». С элементом техники награждается Кучеренко Максим Натальевна, команда «Крест». С элементом техники на точность награждается Бочаров Денис, команда «Дипропетровск». Оргкомитет соревнований определил лучших игроков в каждой команде. Команда Днепропетровска. Сергеев Денис.